Доброго ранку, 7:45. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенок. На фронті ситуація стабільна. За добу окупанти цілили по українських позиціях 12 разів. Противник вів прицільний вогонь із гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогнем російсько-окупаційних підрозділів «Щастя», «Кримське», «Золоте», «Піски», «Мар'їнка», «Чермалик» та «Лебединське». Наші армійці давали відсіч. Тож протягом доби трьох окупантів знищено та двох поранено, повідомляє розвідка. Втрат серед наших військових немає. Отруйний завод «Кримський титан» в Армянську знову працює. Про це повідомила окупаційна влада півострова. На підприємстві запустили всі процеси, однак, аби воно запрацювало наповну, потрібно близько тижня. Нагадаю, наприкінці серпня в Армянську стався викид невідомої речовини. На дахах будинків і листі дерев утворився маслянистий наліт. Місцеві масово скаржилися на біль в очах, носоглотці, нудоту. Автівки, меблі та дитячі майданчики взялися іржею та сіро-зеленим нальотом. Утім, окупаційна влада екологічної катастрофи в Криму не визнала. Уже з листопада за кубометр газу платитимемо на чверть більше – 8 гривень 55 копійок. По-іншому не могли, виправдовуються в уряді. Аби зберегти підтримку МВФ, тарифи мусили підняти, інакше б країні загрожував дефолт. Та цієї зими українців прикро вразять і решта платіжок. Насамперед на тепло та гарячу воду. Офіційно про здорожчання ще не говорять, але до зими тарифи таки підвищать, прогнозують фахівці. Щонайменше на 12% і аж до 20%. Та найцікавіше, що навіть таке зростання ціни газу не зробить її ринковою. У «Нафтогазі» пояснюють, на світових ринках блакитне паливо нині все одно дорожче. Якщо газ дорожчає, то ці тарифи не можуть не мінятися. Вони також відповідно пропорційно зростуть. Це питання там місяця-двох, але до споживачів цей ефект дійде. І те підвищення, яке зараз відбулось, воно все одно, ціна в Україні для населення ще суттєво, є суттєво меншою від європейської ринкової ціни газу, яка повинна бути в Україні. Китай зменшує податки громадян. Відповідний закон уже підготували. Він передбачає, що не братимуть податки з грошей, які люди витратять на медичне обслуговування, освіту, оплату кредитів. Мета скорочення податків – стимулювати економіку Китаю в умовах торгівельної війни з Сполученими Штатами, пояснив китайський прем'єр Лі Кіцян. У Нью-Йорку лотерейний бум. Люди масово скуповують квитки розіграшу «Мега Мільйонс». Причиною такої активності стала звістка, що джекпот зріс до рекордних для цієї лотереї 1,6 мільярда. Сума росте з літа, відколи нікому не вдалося вгадати 6 виграшних цифр. Розіграші «Мега Мільйонс» проводять щотижня. Вартість квитка всього 2 долари. Цікаво, що придбати лотерею і виграти може будь-хто, хто перебуває на території Сполучених Штатів на законних підставах. Американський «Форд» оприлюднив відео свого найпотужнішого в історії серійного автомобіля «Мустанг Шелбі GT500». Від попередника «Шелбі» відрізняється новим дизайном, а під капотом розташовується найпотужніший двигун серед серійних моделей «Форд Мустанг». Мотор об'ємом 5,2 літри з компресором видаватиме до 750 кінських сил, а максимальна швидкість сягатиме 320 км на годину. Спортивна комплектація Shelby GT500 міститиме не лише зовнішній тюнинг, а й принципово інші налаштування ходової. Офіційна презентація відбудеться у січні на автошоу в Детройті. Вартість – 80 тисяч доларів.